Займенники самостійна частина мови, яка вказує на предмети, ознаки, кількість, але не називає їх. Займенники мають властивості тих частин мови, на які вказують іменника, прикметника, числівника, і відповідають на питання, хто, що, чий, який, котрий, скільки. Особові займенники ті, які вказують особу. Займенники першої особи Я в однині, ми в множині». Займенники другої особи ти в однині, ви в множині». Займенники третьої особи він, вона, воно в однині, вони в множині».